Цього року в навчальному закладі випускається 2 11 класи. Учні вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок, каже випускниця Оля. Ну, взагалі, ми подивилися декілька репортажів про це, і ми вирішили, що ми достатньо екофрендлі для того, щоб не використовувати кульки на своєму святі. До того ж, це зайве насправді. Нам і квітів вистачає. Тобто, і ось ми хочемо турбуватися про нашу природу. Класний керівник 11 А Олена Подволоцька рішення випускників свого класу одразу підтримала. Ми завжди слідкуємо за ходом подій, і ми шануємо, поважаємо наше довкілля, ставлення людей до природи, і ми підтримали цей флешмоб, який йде нашою Україною. Замість кульок випускники закупили книги для шкільної бібліотеки, розповідає учень 11 Б Дмитро Жорник. Ми вирішили, що гроші, які могли б витратити на кульки, ми краще витратимо на покупку додаткових книг до нашої бібліотеки шкільної. Ну, там були художні книги, які будуть використовуватися в бібліотеці, і учні зможуть їх приходити і брати там. Також те, які, можливо, підуть на підручники. Батько випускниці Костянтин каже, рішення не запускати повітряні кульки сприйняв позитивно. Діти розуміють, починаючи від екологічного харчування, закінчуючи запитаннями про те, що вони їдять, п'ють і дихають. Тому то не стояло навіть питання стосовно того, що кулька. Так, дійсно, з одної сторони, воно ніби гарно, якась традиційна така річ. Але коли стоїть питання про те, про існування землі як такої, я думаю, вибору як такого взагалі немає. Попередні роки у навчальному закладі під час останнього дзвоника кульки запускали, розповідає директорка Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. Чим замінити саме цю традицію у закладі поки не вигадали. Ми будемо обов'язково вишукувати якісь ідеї, ще поки що ми не придумали, але думаю, що це буде сюрприз на наступний рік. Започаткована традиція, що випускники з першокласниками будуть насаджувати калинову алею біля школи. Акція безповітряних кульок була запропонована навчальним закладам по всій території України від Міністерства освіти, розповідає начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти та науки Наталія Бакалюк. Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував підтримати і нашим закладам освіти, зокрема, не запускати в повітря повітряні кульки, так як вони шкодять навколишньому середовищу, замінити на інші акції, які є більш корисними в плані екології. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.